перейменували без нашого відома. В інших містах збирають вулицю людей і питаються, яку ми хоч вулицю хочемо. Дали таке пафосне назву Соборності, то для проспекту більше підходить. Далі, наприклад, я не знаю, що сталося в вересні таке знамените, що ми не можемо, що не може наша вулиця бути Вереснева. Ми ж нічого не знали. Через рік часу ми знали, що наша вулиця перейменована. Я працювала в сільській раді, була депутатом, і прийшло рішення з районної ради, що перейменувати, що треба поназивати вулиці, бо у нас вулиці були не названі. Ну як же будемо називати? У місяцях. І які нам місяці підходили, щоб не перейменовувати пізніше. Я кажу, ми свою називаємо Вересневою. Я пішла, людей позбирала, попитала людей, чи підходить нам така вулиця. Кажу, а чого не підходить, щоб потім не перейменовувати? Не називали ж ми Сталіна, чи Леніна, чи що там. Вереснева, Жовтнева, Городищенська на Городище йде он. Взяти перелік вулиць, які перейменовані. В місті Києві вулиця Вереснева залишилась. Місто Сарни, вулиця була Комсомольська, стала Вереснева. Місто Павлоград, Дніпропетровська область, вулиця була 17 вересня, стала Вереснева. А до якого ми діла комунізму? Нам залишили нашу вулицю таку, як вона є, Вереснева. Ми викидали гроші лишні. Бо в людей гроші на даний час зараз. Таку кризу немає. Я вперше про незадоволення перейменуванням мешканців села Гірка Полонка довідалася в липні. Мені перезвонили із внутрішнього відділу обласної адміністрації, які сказали, що тут у нас скандал. Приїхала голова сільради з кількома чоловіками і вимагають від нас відмотати назад постанову голови ОДА. Ну, було дуже дивно, тому що постанова була підписана 17 травня 2016 року. А люди, які мали б голова сільради займатися цим перейменуванням ще рік тому, тобто з травня по 21 листопада 2015 року, і потім вже мені за кілька днів, там просто вода порадили, дали мій телефон перезвонити мені, і в розмові зі мною телефонні голова сільради зізнається, що вона довідалася випадково, десь там прочитавши. Тобто, ну, мене шокує в цій ситуації бездіяльність органів місцевої влади. Взагалі, оці протести і заперечення проти перейменування вулиць – це характерна ознака лишень теперішнього періоду, коли декомунізація. Йдеться про чотири назви. Йдеться про назву вулиці Колгоспна, вулиця Жовтнева, вулиця Листопадова і вулиця Вереснева. Ну, я думаю, що проблема виникла якраз з вулицями, які позначають назви місяців. Так, але справа в тому, що в законі дуже чітко виписано, що назви вулиць, які містять в собі факт встановлення радянської влади на території України або в окремих адміністративних частинах української держави, мусять бути змінені. Голова сільської ради тим, що вона не виконувала закон, вона позбавила мешканців свого села самим брати участь у власному і самим вибрати назву. У них було з травня по листопад 2015 року можливість півроку на те, щоб не один раз зустрітися, не один раз обговорити це. Чи не було, здається, по Україні таких комічних ситуацій, що от вулицю Вересневу названо в честь 17 вересня, перейменували на вулицю Вересневу названо в честь першого місяця осені? Дивіться, якщо зараз у них буде така ініціатива перейменувати, до речі, вчора позивач у суді, як була перерва, він казав, а ми для того, щоб полегшити ситуацію, тобто не міняти табличку, ми перейменуємо на рівні села у 1 вересня на честь першого місяця. Та нема проблем. Вони тоді у перейменуванні, так, мають аргументувати, чим їм не подобається та назва, що є. В даному випадку це вулиця Соборності. Тому що в травні вулиця Вереснева стала вулицею Соборності. Це офіційно юридичний доконаний факт. Для того, щоб перейменувати, вони мають довести, чому їм не подобається назва Соборності, а знову ж таки, можуть подякувати лапка голові сільради, яка не дала їм можливості вибрати і це. І якщо вони
пояснять, чому їм подобається вулиця 1 Вересня. Вони можуть це зробити на місцевому рівні. Єдине що, декомунізація і вулиці, перейменовані в рамках декомунізації, дають один єдиний привілей. Це робиться перейменування безкоштовне.